Был в бане? Да. Тупик підступно знімає нас на це. Себе. На відеорегістратор. Ну что, бар Хелен. И ты фильмы в бар Хелен. Що забув? Розцілувати провідника. За що? Просто. Це мілашка. Ми в центрі міста біля такої рожевої церкви. Не теплый. А что? Всех сейчас можно еще раз сообщить? Боже мой. Не было такого. Ты даже добрый рано. Запустим. Короче, в контакте, да. Оно мне надо.